Всім привіт, друзі, вітаю вас на моєму ютуб-каналі Шаркус. І сьогодні я вам покажу дуже класне відео, на якому я заробив дуже великі гроші, але я дуже сильно ризикував. Як то знаєте, кажуть, хто не ризикує, той не п'є шампанського. Тому я покажу вам дуже бешену таку торгівлю, на яку я дуже сильно ризикував. Чому ризикував, зараз все я вам в цьому відео розкажу. Тому обов'язково підписуйтесь на цей ютуб-канал, якщо ви хочете дивитися ось такі відео, де я заробляю дуже великі гроші, або як я взагалі заробляю на Binomo. Тому обов'язково додивляємося це відео від початку до кінця, щоб зрозуміти сам принцип торгівлі на Binomo. Друзі, якщо ви ще не підписані на мій YouTube канал Шаркус, канал я веду українською мовою і розказую людям, як можна заробляти гроші в інтернеті, як без вкладень, так і з вкладеннями. На каналі вже є більше 100 способів заробітку в інтернеті без вкладень, тому якщо у вас немає грошей, немає вашого капіталу, щоб починати заробляти, наприклад, так як я вам зараз покажу на Binomo, тому ви можете починати з цього нуля і вже в подальшому інвестувати і закидати гроші на Binomo і на цьому заробляти гроші в інтернеті. Так само робив і я, тому не думайте, що у вас може не получитися. Зараз я вам покажу, скільки ж я заробив і як правильно торгувати і на цьому заробляти гроші в інтернеті. А якщо вам не вистачає мотивації, також можете перейти на мій YouTube канал і подивитися мотиваційні відео, які допоможуть вам працювати над собою, почати читати книжку, удосконалюватися і, звичайно, що ж, змінити своє життя в кращу сторону. Тому обов'язково передивляйтесь всі ці відео і починайте заробляти гроші в інтернеті так, як я. Друзі, якщо ви не вмієте заробляти на Binomo і не знаєте, як працює ринок, і хочете заробляти так, як я вам покажу зараз у відео, тому ви можете долучитись до мене в закритий мій телеграм-канал, де я даю безкоштовні сигнали, і ми вже з підписниками заробляємо там непогані гроші. Якщо ви не вірите мені, переходьте в мій інстаграм-аккаунт, там є збережені сторіс, де підписники скидають мені скрини і свої відгуки, як вони заробляють зі мною у моєму закритому телеграм-каналі. Якщо ви ще не вірите, що тут можна заробляти ось так дуже легко гроші за пару хвилин, обов'язково переходьте на мій інстаграм-аккаунт, він закріплений внизу під відео, тому переходьте і дивіться всі ці відгуки. І також, звичайно, що там є збережені мої скрини, де я заходив на ставки і як все це в мене виходить і скільки ж я там заробляю грошей. Все, що вам буде потрібно, це перейти в інстаграм-аккаунт і написати, що ви хочете до мене в закритий телеграм-канал, хочете в мою команду. І я всіх додаю. Робите дві простих задачі, які я вам там кажу, і попадаєте до мене в мій закритий телеграм-канал назавжди. Ось бачите, я вам показую статистику свого закритого телеграм-каналу. Сьогодні у нас просто пушечна була торгівля, всі сигнали зайшли в шикарний плюс. Тому якщо ви не вірите, ось дивіться, всі 4 сигнали, які я сьогодні давав, зайшли в шикарний просто плюс. Там хто би як не заходив, все одно мали зайти в шикарний плюс, так як і я показав. Бачите, всі скрини є, звичайно, що в мене є і мінуси, можете бачити, ось я гортаю, якщо ви не бачите, можете зупинити відео і подивитись. Але, бачите, в загальному все в мене в плюсах, тому що ми ось так можемо вже заробляти гроші в інтернеті на Binomo, тому що я більш-менш розуміюся, як працює ринок і як можна на ньому заробляти гроші. Тому що тут я вже заробляю більше, ніж 4 роки. Звичайно, що я був перші 2 роки, я торгував на Олімтрейді, тепер перейшов на Binomo через те, що мені тут набагато легше. Тому, друзі, хто хоче ось так само заробляти, так як я і показую, бачите, в своєму телеграм-каналі, пишіть мені в інстаграм, що ви хочете до мене в команду в закритий телеграм-канал. Туди додаю всіх і вже казав, що потрібно зробити. Просто пишіть, що ви хочете до мене в команду. Все, я додаю і починаємо заробляти гроші в інтернеті ось так на Binomo. Торгуємо ми зазвичай година 5-8, тому всі вже прийшли з роботи, школи, і всі встигнуть ось так заходити на ось ці сигнали, які я даю, тому не переживайте. Ну що ж, друзі, так як я вам і обіцяв, сьогодні покажу просто шалену торгівлю, на якій я міг втратити всі гроші. Зараз я вам покажу, скільки у мене на балансі і скільки я заробив буквально за 2-3 хвилини. Якщо хочете так само заробляти, будь ласка, пишіть мені в інстаграм. Але я нікому не рекомендую ось так робити, так як я зробив у цьому відео. Я пішов в ва-банк і заробив, звичайно, що дуже багато, але і міг втратити все. Тому так нікому не рекомендую робити, але хто хоче заробити ось такі великі гроші, звичайно, що може ризикувати, але можна і втратити. Тому це все вже залежить від вас і від вашого фінансового положення. Я думав не записувати відео, тому що, знаєте, дуже тяжко давати сигнал або знімати відео і записувати це все на свій екран або на свій телефон, тому я вже в кінці вирішу записати відео, тому що хотів показати, як можна заробити, але звичайно, що і не можна, тому що дуже легко тут втратити ось такі гроші. Ну що ж, друзі, дивіться, ось моя торговля і подивіться, що я тут поставив. Подивіться на мій реальний рахунок, бачите, скільки в мене залишилось? 4000 гривень. Це дуже мало порівняно з тим, скільки в мене було. У мене було, зайшло пару сигналів в мінус, і тут я вирішив поставити ва-банк. Ось бачите, зараз заходять у мене 1-2
дві ставочки, бачите, мій дохід за ці дві ставки становить 21 960 гривень. Друзі, за 2 хвилини я заробив 21 тисячу гривень. Просто уявіть собі, це майже $1000. Там без 8 тисяч гривень. Просто за 2 хвилини. Це дуже, дуже великі гроші, але і, звичайно, бачите, як все було ризиковано, міг їх і втратити. Тому, якщо хочете заробити великі гроші, будь ласка, ось так можна ризикувати. Але, я вже кажу, нікому не рекомендую, тому що сам міг зайти у мінус і, звичайно, що втратити ось такі дуже великі гроші. Ну, давайте, бачите, залишається 20 секунд і зараз побачимо, як ось ці ставочки зайдуть. Я вже знаю, що вони зайдуть, звичайно, що, тому що я це записував на свій комп'ютер і бачите, ось як гарно все пішло і я просто заходжу в шикарний просто плюс. Ось ці три плюси зараз заходять в мене і я дуже радий, що вони зайшли, тому що якщо би зайшло все у мінус, бачите, 32 940 гривень просто ще за 2 хвилини. І подивіться на мій баланс, мій реальний рахунок. Бачите, показую, що це реальний рахунок. Зараз оновлю, все вам показую, нічого, нікого не хочу обманювати. Тому якщо ви хочете ось так, звичайно, що заробляти, мусите ризикувати, тому що великі гроші заробляються, звичайно, що з ризиком. Так, можна було втратити, але повезло. Гарно, бачите, розрахував ринок, гарно побачив, як куди він йде. Бачите, йде все, йде на спад. Тому вирішив зайти ось так на спад, і все класно спрацювало, і бачите, 60, ну давайте візьмемо 50 тисяч гривень, просто заробив за 3 хвилини. 50 тисяч гривень, друзі, це більше, ніж, ну це виходить майже $2000, майже $2000 за 3 хвилини. 3-4 хвилини, там дві ставки було просто. Тому якщо ви хочете ось так заробляти, будь ласка, пишіть мені в мій телеграм-канал і будемо заробляти там. Я так, звичайно, що не ризикую, тому що я переживаю за своїх підписників і так далі. Я не можу ризикувати тим, що буду ставити ось такі, звичайно, що великі гроші і нікому це не рекомендую робити. Але якщо хочете робити, будь ласка, на свій власний ризик можете заробляти ось такі величезні, просто величезні гроші. Я ніколи не заробляв ось такі дуже великі гроші. Це просто дуже шалена моя торгівля. І я радий, що все склалось так, що я заробив ось ці гроші. Друзі, дехто з вас каже, щоб я записував все онлайн або робив якось онлайн сигнали. Зрозумійте, будь ласка, дуже тяжко зосередитись на тому, щоб давати сигнал. Я маю свій телеграм-канал, маю просто ще дивитись за ринком, як він себе веде, чи зайти наверх, чи зайти на низ. І все дуже тяжко, мені потрібно зосередитись. А якщо це все буде онлайн, всі будуть говорити, чи хтось буде не чути, все це мені потрібно зосередитись на тому, щоб дати класний сигнал. Дуже тяжко, звичайно, що робити ось ці сигнали. Звичайно, що може в подальшому, як вже буде такий опит, що можна переходити на онлайн сигнал, якось це придумати. І мені підписники скидали вже такі платформи, де можна онлайн давати сигнали. Тому в подальшому, звичайно, що якщо буде мені зручно, я буду давати сигнали онлайн. Але поки що в Телеграмі дуже зручно тим, що прийшов сигнал і зразу ви бачите, ви просто можете його скопіювати і вже вставити його в Binomo. Зараз я вам покажу, як це легко зробити. Ну ось, друзі, бачите, це є мій телеграм-канал, у нас вже 19 підписників, і всі ми тут заробляємо гроші. Ось, бачите, це статистика сьогоднішньої торговлі. Подивіться, які всі шикарні плюси, просто клас. Всі зайшли у плюс, і всі сигнали зайшли також у плюс. Дивіться, плюси і плюси. Це все дуже класно, я радий, що в нас виходить заробляти ось такі гроші, бачите, також плюси. 4 сьогодні сигнали зайшли в шикарний плюс, там просто не можна було зайти в мінус. Тому, якщо хочете так заробляти, будь ласка, пишіть мені в інстаграм, і я всі буду додавати в цей телеграм-канал, і будемо заробляти гроші. Просто потрібно виконати 2 завдання, які потрібні для того, щоб ви потрапили сюди, в цей закритий телеграм-канал. І так, дивіться, як дуже легко торгувати на ось цій платформі і зі мною по моїх сигналах. Дивіться, просто берете ось, наприклад, Euro IDX, копіюємо цей виділений текст, і щоб зразу заходити, щоб довго не шукати, ось бачите, є вкладочка, нажимаємо сюди і просто сюди вставляємо. Все, бачите, ось ми нажимаємо на неї, скоро переходимо, вибираємо таймфрейм, який я сказав, наприклад, це буде, скільки, наприклад, 3 хвилини, і вверх чи вниз, все. Ось так можна дуже легко заробляти гроші зі мною в моєму закритому телеграм-каналі. Вам не потрібно розумітися, куди йде ринок і так далі. Звичайно, що ви можете в цьому розбиратися, в подальшому вже самі торгувати. А якщо ви вже знаєте, будь ласка, силочка внизу під відео закріплена, тому можете переходити, реєструватись, поповнювати свій баланс або вчитися на пробному демо-рахунку, там дається вам $1000. Тому
переходьте, вчіться, а якщо не хочете до мене в закритий телеграм-канал. Але я всім показую, все у мене відкрито, звичайно, що є і мінуси, я ніколи не скриваю це, нікому це і не брешу і так далі, тому що все у мене відкрито, я показую повністю свою статистику закритого телеграм-каналу. Не вірите, будь ласка, заходьте в мій інстаграм, дивіться всі відгуки, як підписники заробляють. Ось цей день взагалі получився просто шикарний, всі в дуже великому плюсі, там підписники дуже мені дякують і вдячний всім вам за те, що ви ось так якось даєте такий фідбек і дякуєте за те, що я вам допомагаю заробляти. Я також, звичайно, я на цьому також заробляю, тому що я з вами торгую, але мені чуть-чуть тяжко, тому що потрібно аналізувати і ще й встигнути вам дати сигнал. Звичайно, що якщо б я побачив сигнал і зразу зайшов на цьому, то я би більше заробляв. Ну, як скажемо, більше. Ну, просто було би трошки легше торгувати. Але коли виходить так, що мені потрібно і торгувати, і ще встигнути дати вам сигнал, як я це роблю? Я даю спочатку вам сигнал, а потім заходжу вже сам. Тому щоб не було такого, наприклад, що я даю сигнал, перед тим я вже зайшов, а ви зайшли трошки пізніше, у вас мінус, у мене плюс. Ні, так я не роблю. Я роблю спочатку так, що даю сигнал у телеграм-канал, після того вертаюсь на цю валютну пару і вже сам заходжу. Тому щоб не було ніяких питань, що я там якось вас обманюю чи ще щось. Тому я стараюся зробити так, щоб все було правильно і щоб всі могли заробляти гроші в інтернеті. І слава Богу, все виходить, всі заробляють. Тому я радий за всіх, що в них виходить заробляти. Будь ласка, всі скрини моїх підписників є в збережених сторіс. Тому переходьте і дивіться, якщо ви не вірите, звичайно, що мені. Все. Ось так я розказав, як я за 4 чи 5 хвилин заробив просто дуже величезні гроші. Дуже величезні. У мене на балансі було там 4 тисячі залишилось і 59 тисяч стало на балансі. Просто 55 тисяч заробив за 4 хвилини. Дуже ризиковано, звичайно, що, але все класно склалось і в мене вийшло заробити ось такі гроші. Не вірите, будь ласка, я вам показував, оновлював все, не знаю, що ще робити, що ви мені повірили. Просто потрібно розуміти, як працює цей ринок, і на цьому, звичайно, що можна заробляти гроші в інтернеті. Ви можете вгадувати, вверх них ставити, але це не так працює і не так буде ефективно, як ви вже трошки будете розбиратись, коли йде все на спад, чи коли йде тренд уверх або тренд униз, чи є там якийсь розворот. І на цьому всьому, звичайно, що можна заробляти гроші в інтернеті. Тому якщо хочете до мене в закритий телеграм-канал, будь ласка, пишіть мені в інстаграм, і я вас навчу вас так само заробляти гроші в інтернеті. Друзі, якщо вам сподобалось таке дуже емоційне, дуже ризиковане відео, де я показав, скільки я заробив просто за 4 хвилини, обов'язково підписуйтесь на цей YouTube-канал, тому що тут дуже часто будуть виходити відео по біному, і як тут дуже легко заробляти гроші в інтернеті. Звичайно, що можна втратити, ну, ми стараємося заробляти, і я всіх чую, як тут можна легко і правильно заробляти гроші на біному. Обов'язково натискайте на лайк, якщо це відео вам, звичайно, що сподобалось, тисніть на лайк, буде дуже приємно, ви таким чином допоможете мені розвивати мій україномовний канал і якось популяризувати українську мову на Ютубі, тому що її зараз дуже мало. Таким чином якось вийде ще й розвивати українську мову на Ютубі. Всім дякую за перегляд, хто хоче до мене в телеграм-канал, будь ласка, пишіть в інстаграм. Хто поставив лайк, хто коментував, також всім вдячний, стараюсь всім відписувати в коментарях, тому якщо у вас є якесь запитання, пишіть мені в інстаграм, звичайно, що можете писати, або пишіть внизу під цим відео, також всім стараюсь відповісти. Друзі, на цьому у мене все. Кому сподобалася така торгівля, будь ласка, підписуємося на канал і долучаємося до мене в закритий телеграм-канал. Всім пока, до наступного відео.